Незалежність України. Брати Капранови. На виборах до Верховної Ради України 1990 року вперше дозволили політичну конкуренцію. І попри тиск влади та виборчі порушення, національні сили отримали 124 з 450 місць у парламенті. Вони створили опозиційну групу «Народна Рада». «Народна Рада» стала ініціатором ухвалення 16 липня того ж року Декларації про державний суверенітет України. Цей документ має на меті перебрати владу від столиці імперії до Києва. Декларація проголошувала економічну, культурну, міжнародну самостійність Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але на вимогу комуністичної більшості Ради на основі декларації допускалося підписання союзного договору, нової пом'якшеної форми колонізації, який уже готувала Москва. Однак вже восени почалися масові політичні виступи, які отримали назву «Революція на граніті». 2 жовтня 100 студентів із Києва, Львова та Дніпра почали голодування на Жовтневому Майдані, тепер Майдан Незалежності. Вони вимагали не допустити підписання союзного договору, а також відставки влади, багатопартійних виборів та націоналізації майна Компартії. Це був відчайдушний мирний протест із піснями, промовами і агітаційними групами, які їздили по навчальних закладах і підприємствах. У результаті на підтримку голодувальників застрайкували вищі навчальні заклади Києва, Луганська, Львова та інших обласних центрів. Мітингувальники оточили Верховну Раду, перекрили рух транспорту та домоглися виступу в телеефірі, після чого до страйку почали приєднуватися вже цілі регіони. Злякавшись людського обурення, комуністична більшість Верховної Ради погодилася ухвалити постанову, яка задовольняла всі вимоги революціонерів. Союзний договір провалився. Проте Радянська імперія оскаженіло боролася за своє збереження. У серпні 1991 року в Москві стався збройний заколот з метою повернення до тоталітарного ладу. Однак в Україні комуністична партія вже втратила авторитет і владу. Тому, скориставшись розколом і послабленням радянських колонізаторів, 24 серпня Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України. 1 грудня 1991 року рішенням Верховної Ради було закріплене референдумом, у якому взяло участь 84% виборців, з яких більшість, понад 90%, проголосувало за незалежність. Того ж дня відбулися вибори президента України. Так українська незалежність отримала вищу політичну форму – державу з простою і славною назвою «Україна». Народи України затвердили право жити власним життям, самим обирати собі владу, встановлювати взаємини із сусідами та будувати майбутнє. Завдяки перемогам наших славних предків українська держава зберегла більшість етнічних українських територій, стала суб'єктом міжнародного права, засновником Організації Об'єднаних Націй. Тому практично весь світ одразу визнав незалежність України. Але отримати незалежність не досить. Її треба зберегти, розвинути, захистити, її передати дітям. І тут усе залежить від тебе, шановний читачу. Чи зможеш ти прийняти славну естафету від Святослава до Шухевича? Чи станеш в одну лаву з Острозькими, Сагайдачним, Мазепою, Шевченком? Ці славні лицарі вибороли для тебе цю країну і сподіваються, що вона буде у твоїх надійних руках.